这个俄罗斯攻占到乌克兰的速度，虽然无头先所想的遐尔紧，也毋过这个俄罗斯要占领乌克兰的首都基辅的决心也是真坚决。因甚至来改变着战略，上准着无辜的老百姓，毋若轰炸着一般的人家厝，甚至这个幼稚园嘛将做因攻击的目标。俄罗斯的炸弹熊熊飞过，购物商场熊熊变作废墟。首都基辅的警报直直咧响，俄罗斯的无差别攻击嘛一直咧进行。Святошинський район міста Києва знову ми бачимо наслідки руського миру. От поряд знаходиться дитячий садок, а отут знаходиться великий кратер, будинок зруйнований. 另外，基辅西北部这栋10层楼的主体嘛，互俄罗斯攻击。基辅的市长佮有消防队伍第一时间赶到现场救援，才救到伊的命。Я с кухни выходила в коридор, как в спину, вот волна. Я несла горячий чай в коридоре, и я не знаю, как я стала жива. 超过800位乌克兰人真无简单，才逃到基辅的郊外。Там страшні обстріли день і ніч, там страхіття Господні. Дома наші всі розрушені. Просто страшна війна. 目前的战争变作乌克兰的百姓一生当中拢无法度放袂记的噩梦。另外一边，基辅的病院妈妈甲囡仔抹掉咧，不过伊的心内却是真复杂。 И это все полилось на малышку. Я не понимала, мне казалось, это ее кровь. Я кричу, Дима забирает, я кричу, она вся в стекле, вся в крови. Он мне говорит, Оля, это твоя кровь, это не ее. 母仔上尾也平安得救。不过，伫基辅的街路却充满死亡的氛围。 І прощалися по-людськи, а мусимо прощатися у машинах і мусимо ось так проводити в останню дорогу. 这真细字替死者祈祷，烦恼随时会变作俄罗斯攻击的目标。另外一边，几啊千位民众跪伫车路的两边，双手合十咧祈祷，为伫战场过身的乌克兰英雄献上上真心的祝福，希望因会当一路好行。 Hello， 大家好，我是乃瑜，要教给大家2个任务。第一个，华视新闻的脸书专页，你按赞了吗？还有华视新闻的 YouTube 频道，赶紧订阅起来，还要记得按赞，开启小铃铛哦。